Далі. Далі дуже прискіпливо треба слухати і дивитися на цю новину. Вона надзвичайно мене здивувала, як і, мабуть, всіх моїх колег. «Лівий берег» пише про видання про те, що СБУ бачає у переходах громад від російської церкви, від московського патріархату до ПЦУ загрозу для національної безпеки. Опублікувало видання спеціальний документ, якраз спецслужбійський, як стверджують. І це дуже прискіпливо треба обговорити. Дмитро Горєвой, релігієзнавець, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання вам. Доброго дня, вітаю. Чи маєте ви здивування від тої інформації, яку опублікував «Лівий берег»? Що такого в переходах до ПЦУ може загрожувати нацбезпеці? І чи були такі випадки раніше, за вашими спостереженнями, аби спецслужби цікавилися саме переходами? Дивіться, в мене така двояка реакція. З одного боку, я десь розумів, що в СБУ чимало є прихильників московського патріархату серед співробітників, і вони дійсно ходять в цю церкву. Ми знаємо, що минулий очільник Іван Баканов відверто казав, що він є парафіянином саме московського патріархату. І десь на рівні отаких от відчуттів, розумінь було власне розуміння, що так, напевно, дійсно вони щось роблять. Але щоб це було так от відкрито, я маю на увазі в діловодстві, в листуванні, і ще й так, скажімо, якось неприховано це, то це викликало певне здивування. Називати переходи парафій потенційно загрозливими для суспільства факторами, це верх цинізму. А, наприклад, хресна хода московського патріархату, яка відбувалась нещодавно наприкінці серпня місяця, це не є загроза національній безпеці, коли тисячі людей йдуть попри заборони населених пунктів, вони все одно йдуть цією ходою. Це не є потенційно загрозливий фактор. І таких факторів є маса. Наприклад, Києво-Печерська лавра в березні 2020 року стала епіцентром поширення коронавірусної інфекції в столиці. Це хіба не є фактором, який загрожує безпеці? Тобто московський патріархат демонстрував роками і десятиліттями таку поведінку, яка загрожувала національній безпеці. Але чомусь Служби безпеки України цього не помічали і не помічають. Однак, коли люди хочуть скинути московське ярмо, скинути нав'язану оцю от релігійну підлеглість, перейти до церкви, яка є визнана вселенським православ'ям, яка отримала незалежність, яка не залежна від інших церковних центрів, які знаходяться в країні-агресорі, то СБУ чомусь, і для мене це дивно, вбачає в цьому загрозу там суспільному ладу, безпеці і таке інше. Чекаємо, до речі, позицію СБУ. Ви сказали, що Києво-Печерська лавра стала розплідником інфекції, поширювачем інфекції коронавірусної. Вони поширюють значно гіршу інфекцію, російську, в Україні. З цим теж рано чи пізно треба буде щось зробити. Але розумієте, в чому питання? Наприклад, щодо інфекції руського міра, її легально, там юридично доказати складніше, ніж розповсюдження коронавірусу. І, до речі, в кримінальному кодексі є відповідні статті, що в разі, якщо під час релігійного обряду було нанесено шкоди здоров'ю людини, це є підставою для ліквідації діяльності такої релігійної організації. У мене питання до влади, чому, починаючи з 2020 року, не піднімається це питання. Це пряма норма кримінального кодексу і, в принципі, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті, яка опікується релігійною політикою нашої держави, вона би мала поставити це питання. І якщо зібрати факти, а я впевнений, що факти такі є і докази є, і просто потім ліквідувати цю релігійну організацію. Цікаво, до речі. Та фактів безліч. Ми можемо знайти купу відео попередніх років. Коли правових підстав для того, щоб, скажімо так, московський патріархат поніс відповідальність за всі свої дії, їх більш ніж достатньо. Питання в тому, що складається враження, що немає політичної волі в держави, в теперішнього керівництва держави, щоб займатися цим питанням, а це ж
гірше, це породжує за собою безкарність. Якщо вони бачать, що вони можуть робити все, що завгодно, і їм за це нічого не настає, тобто не настає відповідальність, то це провокує ще більшу таку безкарність і ще більше порушення закону. Тобто злодій, якого не карати, він же ж починає ще більше і більше шкодити суспільству. І буквально хвилинка, бо ще маємо інші теми до обговорення, запропоную вам. Чи, як вважаєте, публікація цього документу і взагалі така позиція Служби безпеки, як вона вплине на подальші переходи від російської церкви до української? Тут важко прогнозувати, тому що, в принципі, я думаю, що на самі парафії це мало як вплине. На парафії впливає позиція Онуфрія і оця їхня інформаційна спецоперація під назвою «Феофанівський собор». Вони ж його скликали не тому, що вони такі всі патріоти і хочуть вийти з московського патріархату. Вони його скликали для того, щоб уповільнити або взагалі поставити на паузу процес переходів. Бо я вам нагадаю, за квітень-травень з них вийшло десь близько 500 парафій. Це шалений темп. 500 парафій перейшло після за цілий рік після отримання Томосу. А тут за 2 місяці перейшло. І вони були спантеличені, і тому вирішили провести собор, задекларувати, що вони начебто виходять з московського патріархату, хоча це не так. І це, в принципі, дійсно зупинило процес переходів. Для багатьох, на жаль, цього стало достатньо. Тобто вони впоралися зі своїм завданням. Це, даруйте за грубість, був цирк на дроті. Коли вони пишуть звернення про те, що ми там не хочемо мати стосунок з російською церквою, але де-факто і де-юре нічого для цього не роблять і все інше. Ви розумієте, яка ситуація? Вони роками казали, що нас нічого не пов'язує з московським патріархатом, а тут кажуть, що а ми видалили все, що нас пов'язує з московським патріархатом. То коли ж ми брехали? Зараз чи тоді? Отож, бо здається, отямився. Це я про папу римського Франциска. Він все-таки поїхав до Казахстану на зустріч релігійних лідерів. Не обминув рандеву з російською церквою, але на цій зустрічі сказав, що релігія не може виправдовувати війну. І ще одна, як на мене, цікава заява про те, що постачання зброї для України є цілком прийнятним. Як підсумуєте цей вояж папи? Хоча, в принципі, він скаржився на проблеми зі здоров'ям і спочатку говорив, що не поїде. Але змінилася ситуація. Дуже позитивно оцінюю, тому що видно, що риторика папи змінюється. Якщо пригадуєте, ще навесні папа в інтерв'ю італійській газеті «Коре де ла Сера» казав, що причиною війни є гавкіт НАТО біля Росії, а зараз папа каже, що Україні треба поставляти зброю. Тобто ми бачимо серйозні зрушення. І папа казав, наприклад, патріарху Кирилу, ми ж не політики, ми не знаємо нічого, ми пастирі, а зараз папа вже... Вибачте, патріарх Кирил не політик, це дуже смішно звучить, ще би сказав не кагебіст. Це папа йому казав, що ми ж не політики. Папа свою таку позицію нав'язував йому. Але ми бачимо дуже серйозні зрушення в риториці папи, і це не може не радувати нас. І я думаю, що це спільна робота, як і українських церков в плані греко-католицької, римо-католицької церкви України, які доносять правдиву ситуацію. Це результат роботи, і я думаю, що і українського суспільства, і української влади, і того ж там посольства нашого там, тому що я знаю, що наш посол в Ватикані Андрій Юраш, він дуже активну позицію займає і доносить правду, власне, про російсько-український конфлікт. І я вбачаю в цьому позитивні зрушення. Нарешті ми починаємо не тільки переломлювати ситуацію на фронті, як це було з контрнаступом на Харківщині, але й переломлювати ситуацію в Ватикані, тому що традиційно там були дуже сильні російські лобісти, дуже сильні російські впливи. І ми, не дивлячись на те, що в Україні є найбільша східна католицька церква ОГКЦ, ми мали такий дуже тихий голос там. А зараз я бачу, що ми починаємо переломлювати ситуацію там. Можна казати, що, в принципі, такий наш інформаційний контрнаступ в Ватикані. Дякую вам дуже. Буквально остання репліка, якщо можна. То їде папа до України чи не їде? І чи було запрошення? Буквально 2-3 речення. Я точно не знаю, чи папа приїде. І ці всі розмови, вони відбуваються за зачиненими дверима. Не можу сказати, ні підтвердити, ні спростувати. А запрошення було офіційне? Наскільки я розумію, так. Тобто будемо чекати новин ще й з того поля. Дякую дуже. Релігієзнавець Дмитро Горівой з нами був на зв'язку. Говорили про справи в
Ой, в релігії і доволі тривожні новини, які стосуються СБУ і переходів від російської церкви до української. Нагадаю, що Папа Римський також був в Казахстані. Ми очікували зустріч, чи буде з російською православною церквою, з її представниками, чи не буде. Була ця зустріч, не було якоїсь дибанки з Кирилом, але було з його представниками, обнімання, цілування і все інше, але доволі нетипова, якщо говорити про попередні заяви. Теперішня заява папи пролунала в Казахстані. Беремо невеличку паузу.